У Прилуцькому ліцею номер 6 відкрили клас безпеки. Приміщення обладнане усіма необхідними наочними матеріалами, за допомогою яких ліцеїсти зможуть в ігровій формі швидко опанувати правила пожежної безпеки, а також вчитимуться діяти у разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Перші заняття у новому класі для п'ятикласників провели представники ДСНС, ювенальної превенції та волонтери Червоного Хреста. На урок безпеки завітали і почесні гості. Секретар ради Роман Гоголь, заступник міського голови Тетяна Пахомова та начальник управління освіти Олександр Правосуд. Це вже третій клас безпеки, відкритий на базі навчальних закладів міста. Такі центри за донорські кошти вже створені у гімназіях номер 3 та 10. У ліцеї номер 6 проєкт втілили в життя також за фінансування спонсорів. Громадська організація «Істок» у партнерстві з Play International закупили все необхідне для облаштування класу. Вони надали нам матеріали для створення цього класу безпеки на орієнтовну суму 120 тисяч гривень. В цьому класі ми бачимо те, що є багато стендів, багато наочності, передали багато меблів, також роздаткових матеріалів, проєктор із стендом, із дошкою. Дякуючи нашим донорам, тепер учні Прилуцького ліцею номер 6 зможуть наочно на практиці відпрацьовувати небезпечні події і бути готовими до них. Над проєктом ліцей номер 6 працював, починаючи з жовтня 2023 року. В результаті кропіткої праці учні навчального закладу отримали яскраву сучасну класну кімнату. На сьогоднішній день класи безпеки дуже важливі в наших навчальних закладах. І сьогодні мені хочеться подякувати адміністрації ліцею, колективу, який створював цей клас, які співпрацювали з донорами і зробили такий інтерактивний клас безпеки. Реалії сьогодення змушують вчителів змінювати підхід до освітнього процесу. Сучасний викладач надає знання дітям не лише за програмою. Він має навчити учнів найпростішим правилам безпеки, розповідає начальник управління освіти Олександр Правосуд. Саме сьогодні, у повоєнний час, перед освітянами стоять не тільки основні функції по навчанню і вихованню дітей, а й формування культури безпечної поведінки. І досить добре те, що і колектив, і адміністрація працює над тим, щоб покращити ці безпечні умови. Вони співпрацюють з різними громадськими організаціями, вони беруть участь у проєктах, у грантах. Тож, побажаємо тільки успіху ліцею номер 6, нехай і далі продовжують працювати, а управління освіти все-таки буде відмічати таких керівників навчальних закладів, які дійсно працюють, шукають позабюджетні кошти і покращують безпеку перебування дітей під час навчального процесу. На перше заняття ментори прийшли з подарунками. До прикладу, представники Червоного Хреста подарували діткам блокноти, світловідбивачі та аптечку. Там є все від звичайних ножиць медичних до турнікету. Так що аптечка оснащена всім сучасним обладнанням. Я думаю, в принципі, адміністрація задоволена, нам вдячна. Тож приємно, що цінять такі подарунки. Наша задача, яку ми поставили, це дійсно навчити дітей, щоб вони вже з маличку, з початкових класів знали, як обробити рану, що робити при травмах, що робити при опіках. І сьогодні наш інструктор Анжеліка саме розповідала такі теми – це рани та опіки. Інспектори ювенальної превенції Прилуцького відділу поліції постійно співпрацюють з ліцеєм номер 6. Говорять, облаштування класу безпеки дозволить проводити наступні заняття в цікавій інтерактивній формі. Дуже зручно, класи облаштовані, є наглядні матеріали, є посібники, з якими можна працювати, можна діткам не просто на пальцях розказати, а можна показати все на прикладах. З дітками працюємо на постійній основі, постійно розповідаю діткам про правила поведінки, про відповідальність перед законом. Сьогодні розповіла, нагадала діткам про правила дорожнього руху, розповіла і нагадала про те, що саме цінне – це життя та здоров'я, щоб вони його берегли. Роздали діткам світловідбиваючі стрічки, флікери, щоб вони в темну пору доби їх одягали, їх водії могли бачити. Також наглядним матеріалом забезпечили про шахрайство, про кібербулінг та розповіли діткам алгоритм дій під час кібербулінгу. Правила поведінки
поведінки під час надзвичайних ситуацій п'ятикласникам вкотре нагадав провідний інспектор Прилуцького відділу ДСНС Євген Мусієнко. Все залишається актуальним, що поводження на воді, правила дорожнього руху, пожежі можуть також виникнути. Ну і, на жаль, наше сьогодення в час війни – це вибухонебезпечні предмети. Дуже багато, скажімо, на окупованих територіях надходить повідомлень, що саме травмуються діти. То ми основний акцент уваги – це просвітницька діяльність із вибухонебезпечними предметами займаємося. І, скажімо, сьогодні також не виключення, була у нас лекція пов'язана із вибухонебезпечними предметами. В принципі, ми вже сюди не перший раз завітали, ми їм розповідали, скажімо, нагадали правила елементарні поводження і також роздали наглядний матеріал для того, щоб діти могли краще засвоїти інформацію. Разом з однокласниками Аня із захопленням розглядала нову класну кімнату. Дівчинка уважно слухала і менторів, що завітали в ліцей. Мені тут дуже сподобається, що тут дуже багато різнокольорових речей, що тут є аптечка, все нам розповідали. Дуже красиво в цьому класі. Як допомагати людям, першу допомогу і правила безпеки, як треба себе вести, коли людині погано, і різні знаки дорожнього руху. Іван також запам'ятав кожне правило, адже для хлопчика вони мають особливу цінність. Мені допоможуть правила, щоб рятуватися, допомогти на звичайних ситуаціях другу, напарнику або собі. З розмаїття наочностей Іван обирає. Плакети мін більше сподобалися, щоб розлічати, які міни не можна, які вони виглядають, які не можна торкатися, до них підходити не можна. Даринка з майбутньою професією ще не визначилася. Припускає, що навчатиметься на лікаря. Тому з найважливішого хоче отримати знання про першій допомозі, щоб лікувати людей та рятувати їх. Найцікавішу інформацію Артур отримав від провідного інспектора відділу ДСНС. Це правила, що робити, коли, наприклад, знайшов вибухівку або зайшов на небезпечну зону. Наступні уроки безпеки для ліцеїстів спільно з партнерами, а це представники ДСНС, ювенальної превенції та волонтери Червоного Хреста, проводитиме Наталія Скиба. Учителька пройшла триетапне навчання. Надзвичайно тішиться, що у ліцею номер 6 з'явився клас безпеки. Це центр навчання для учнів, для педагогів і для вчителів. Ну, напевно, ще й для персоналу школи. Безпечне середовище, де відпрацьовуються практичні навички, буквально із будь-якої сфери життєдіяльності. Це і безпека при користуванні побутовими приладами, це безпека на воді, це допомога при надзвичайних ситуаціях, зупинка серця, зупинка дихання, це вже старшими класами. І з дітьми початкової школи дуже багато роздаткових матеріалів, наочності при вивченні правил безпеки на дорозі. Це і ігри, це і дорожні знаки, і фішки, це розмітка дорожня, буквально, ну, пішохідні переходи, які розкладаються в класі. Тобто діти у формі гри вивчають весь навчальний матеріал.